Збройні сили України попереджають жителів Херсонщини про можливі обстріли з боку російських військ по мирному населенню. Ситуація напружена, але люди намагаються жити звичним життям, що відбувається у Херсоні другого дня так званої евакуації. «Моє майбутнє після війни» – херсонський режисер презентував документальну виставу у Німеччині. Росіяни можуть прикрити відхід з Херсона підривом Каховської ГЕС. Водночас вони готують інформаційне підґрунтя для звинувачення у цьому Збройних сил України. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни, оцінюючи військову кампанію Росії в Україні за 19 жовтня. Про це свідчать заяви командувача військ РФ Суровікіна про непрості рішення щодо Херсону та колаборанта Сальдо про евакуацію через загрозу затоплення у разі атаки на греблю. Генеральний штаб Збройних сил України припускає, що російська армія планує обстрілювати мирні населені пункти Херсонщини. Існує висока ймовірність здійснення російськими окупантами обстрілів мирного населення Херсонської області. Так, вранці 19 жовтня цього року на тимчасово зайнятій території проведена розсилка повідомлень із закликом до евакуації населення Нової Каховки нібито у зв'язку з підготовкою обстрілів з боку підрозділів Збройних сил України. Обстановка на полі бою, за повідомленням Південного командування, складна. Сили оборони ведуть активні бої, війська РФ обороняються і задають ракетно-артилерійських ударів по позиціях Збройних сил України і прилеглих територіях. Російські гелікоптери і штурмові літаки атакували 4 рази райони Трифонівки та Нової Кам'янки. Українські авіатори спрямували удари по місцях скупчення російських сил. Штурмовою авіацією наших повітряних сил нанесено 6 ударів по пунктам розгортання зенітно-ракетних комплексів «Бук-2М», «Тор» та «Панцир», а парою гелікоптерів «Мі-24» та «Мі-8» атаковано район зосередження живої сили та техніки ворога неподалік Любомирівки. Ракетники та артилеристи Збройних сил України знищили чергові 2 склади з боєприпасами у Береславському районі, 43 військових РФ, 6 танків, 9 одиниць автомобільної броньованої техніки, 2 гаубиці, командно-штабну машину. Зенітники приземлили безпілотник, який розвідував українські позиції на Береславщині. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. У другий день оголошеної окупантами евакуації херсонка Тамара збирається в магазин. Каже, зараз продукти купити легше за гривню. А виїжджати ні вона, ні її сім'я не збираються. Збройні сили України чекають. Громадський транспорт працює, відкриті магазини, аптеки, гудить базар, людей доволі багато. З'являються навіть нові точки на базарі, де можна розрахуватись за терміналом. До речі, у відкритому супермаркеті АБЦ, це колишньому нашому АТБ, ціни виставлені в рублях, але віднедавна можна розрахуватись карткою українського банку. У аптеках продаються ліки російського виробництва, придбати можна за гривню, але лише за готівку. Підприємиця Ірина розповіла, що в місті спостерігається зменшення обігу рубля. Зараз херсонські так звані міняла перестали приймати російські рублі. Відмовляються міняти навіть маленькі суми. І все це розпочалося, коли оголосили так звану евакуацію. Рубль цей виявився нікому не потрібен. Якщо чесно, то весь цей час багато херсонців ігнорували рубль і розплачувалися нашими рідними гривнями. Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що ситуація в місті напружена. Люди збентежені, бо не розуміють, чого очікувати після оголошення нових умов. За її словами, внаслідок так званої евакуації погіршується діяльність навіть тих сфер, які окупанти намагалися контролювати. На зараз дійсно закриваються аптеки, ринки, автобуси курсують ще по місту, банки зачинені, усе обладнання, що було, колаборанти і окупанти з банків вивезли. На даний момент колаборанти, які знаходилися, працювали в освітніх закладах, які перейшли на бік окупаційної влади. Певні люди покидали ключі і теж потікали. Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул каже, що в Херсоні спостерігається дисонанс. З одного боку, активна інформаційна кампанія в соцмережах, а з другого, в реальному місті все спокійно. За словами чоловіка, кількість людей, які виїжджають з Херсона, недостатня для того, щоб говорити про евакуацію. Більшою проблемою може стати погіршення гуманітарної ситуації для херсонців, каже Мошнягул. Люди в Херсоні, і я особисто до того, як виїхав, виживали переважно з рахунок дешевих овочів, фруктів, які поставляються з лівого берега. Якщо зараз буде оце спорядження,
сполучення перекрите, то це дуже суттєво вплине на рівень життя тих, хто знаходиться в місті. За словами політолога, магазини навряд чи будуть масово закривати, в цьому немає сенсу. Більшість знайомих херсонців запаслися водою та продуктами і намагаються не виходити на вулиці, говорить Олександр Мошнягул. Марина Круглова, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон. Потсдам, Німеччина, насені актори-підлітки, які вимушені були виїхати з України через війну. У виставі роздуми 12 різних точок зору на майбутнє. Я хочу жити і відчувати, що це війни. «Моє майбутнє після війни» – це документальна вистава, режисером якої є херсонський театральний діяч Андрій Май. Чоловік разом з сином і своєю мамою виїхали з окупованого Херсона і зараз в статусі біженців живуть у Потсдамі. «Моє майбутнє після війни» – це театральний проєкт, який почався ще до війни, і, звісно, він мав іншу назву. Він почався в Миколаєві, і ми думали з керівниками громадської організації «Діалог», яку підтримала в цій роботі з посольства Сполучених Штатів, про те, яким буде толерантне суспільство майбутнього для нашого молодого покоління. Але, власне, довелося реалізувати проєкт тут, в Німеччині, з іншою темою, з темою майбутнього вже після війни для українських підлітків, які зараз тут. Проєкт зібрав різні точки зору підлітків. Під час війни, розказує акторка Ганна Крутікова, ми обговорюємо питання, яким буде наше особисте життя і світ загалом у майбутньому. Для мене цей проєкт став дуже гарним досвідом. Я стала набагато впевненішою в собі і можу заявити про свою позицію оточуючим більш впевнено та стійко. Кожен актор у виставі порушує питання, яке для нього найважливіше і болить. Зі сцени легше розказати про свої емоції і переживання, розказує Максим Букович. Я в виставі піднімаю тему толерантності. І, на мою думку, це дуже вчасно. Це не перша робота Андрія Мая у такому форматі. У 2019 році був заснований проєкт «Майбутнє Європи», з підлітками, дитинство яких пройшло в Донецькій і Луганській областях. Тоді виставу показали в 16 містах України і на 2 міжнародних фестивалях. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін, новини на Суспільному, Херсон.